Я помічаю таку експлуатацію і певною мірою психологічне насилля, економічне насилля і певною мірою і сексуальне насилля, тому що у 8-річному віці мати стосунки з 13-річним хлопцем – це не є нормою. В такому віці нормальні стосунки виглядають як дружба, коли там хлопчики можуть, там, наприклад, принести портфель дівчинки додому. От. Як же все-таки це може вплинути, коли йде сексуалізація дитини, вона приймає це як норму, тому що у дитини в такому віці вона ще не є 100% усвідомлена, в неї немає критичного мислення, вона не може нести і розуміти наслідки своїх дій. Тому, звичайно, це обов'язок батьків. І це може призвести до того, що вона в цьому віці сприйме це так, що це нормально, якби сексуалізувати стосунки, показувати своє тіло. І, наприклад, у дорослому віці це може виглядати, що вона за рахунок свого тіла може здійснювати всі свої мрії. А ми ж всі розуміємо, наскільки це нездорова ідея. На це дивляться велика, дуже велика кількість людей. І знову ж таки дивляться однолітки. І оскільки в нашому сьогоденні зараз це дуже популяризується, всі хочуть бути, багато хто хоче бути блогерами, лайкерами, тіктокерами і так далі, да, коли раніше таких професій навіть не існувало. Тому, звичайно, це може вплинути на однолітків.